квіточка. Як квіточка. Пахне квіточка. Як квіт. Ой, яке яскраве. Давай. Є. А треба як? Ми зараз в боку, да? Розкубить тебе зараз. І не треба достригти, бо вже на люди не вийдеш таким. Любчик, давай, бери, яке ти будеш. Я таке. Бери собі. А я таке. Беріть. Софія, береш? Любе можна? Будь-яке, так. Да. Ну, ладно, я це. Давай. Дизайнер буде. Дизайнер буде. Одяг. Юля може не нікому. Засувати когось буде. На ножниці тобі. Дальше. Я вже зробив свій папір. Можете мене буде? Я спочатку зробив, що хотіли ви. Всім сімейством зійдіться і раз, два, три! Ще раз запалимо, ти запалиш. Так, дубль два, дубль два. А їсти вже давайте, які пали. Дитина показує вже. Любчик, давай ти, раз, два, три! Денисик, ку-ку. Скажи, ти тут просто з нами. Денисик, ти куди йдеш? Ку-ку. Денисик. Я бачу. Я бачу. Ось фотка. Ага. На дачі були. Да, так це саме крута спогад, ти що? Ми зараз згадуємо, ти що, класно. Треба повторити. Мені як самі не виберемо, що треба. Дивись, ось бач, Денисик, який класний. Ось це наша розпарка. Так, друзі, ми зараз будемо розпаковувати подарунок.
на день народження, довго очікуваний подарунок від наших кумів хрещених, від наших хрещених. Ось така, ну що, розпаковуємо? Так! Ага. Давайте розпаковуємо. Так, ти не їх так спочатку кульки відриваємо. Давай за ними. Батіє, кульки! Будь, Любчик, давай рвай. На. На. Викинула. Ой. Давай, дивись, а тут що? О, тут теж щось. Тут ж скільки рівнів захисту. Кажи. Денис, дивись, а що тут? І з конем, і з таким захистом. Ага. І з таким чоловічком, і з ведмедиком. О, Денис, а дивишся чи ні? Дивись, що тут? О, що тут таке? Дивись, Денис. Вау, ого. А, це, ой, це зараз її возить? Любчик, дай там прочитати. Дай. Подарунок для Денисика, нехай Денисику завжди буде весело. Ю-ху, Денис. Треба розпакувати і скласти просто. О-о-о-о-о-о-о. Дивись. Ні, Любчик, обережніше. Такий сильний, що з піднімку. Дай, молодець. Ого, яке важке. Ого. А я сам вже підняти. Я вам там. Денис! Та Денис, йому все. Йому все одно, йому головне це. Нехай Денисика завжди буде корисний, апетитний обід. Денис, а що тут? Блін, воно все закрило. Вау, дивись, Денис, яка тобі це цікаво, до речі. Це краще, це будь-яку машинку, да? Ну так. Да. Він нас достає на кухні. Денис, дивись, яка іграшка. Великими ложками. О, вау. Бачиш? Тепер куди? Оце, да, оце взагалі найкраща іграшка, да? Ой, ще щось. О, нехай Денисику завжди буде смачно. О, дивись, Денис, да. Денис, дивись, на. Бачиш? А це що? Подарунок, щоб Денисик завжди був здоровим. Що вітаміни. Вау, дивись. Я це хотів. Клас. Денисик, ти будеш Любомиром ділитися? Він ще не знає. Він ще не знає. Він ще маленький. А він ще не знає, що він буде ділитись, да? Клас. Буде зараз дути, да? Ні, я жартую, Любомир, надійся. Да. Це Денисик отут. Денисик отам. Отут. За буквально за тиждень, за два, мабуть, да? Да. Клас. Ось Денисик, чи що? А. Ось, бачиш, отут Денис, так. Животик, ага. Ну, так. Діти з животика беруться взагалі-то. Ти куди будеш? Тільки все почалося. Да. Що ж вони камеру не знають? Да, ми це вирішили. Да, отак. Хеппі момент, бачив? Круто. Це все. Ну що, дякуємо нашим хрещеним! Друзі, якщо вам сподобалась наша розпаковочка, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, поставте коментарі, лайки і до нових зустрічей!